весняно-літнього сезону Смілянський парк культури відпочинку готується, як завжди, відповідально. Адже місце популярне і серед смілян, і серед нових гостей нашого міста. Людей, що прогулюються алеями парку, вже і наразі багато, розповідає директор. Та з кожним днем їх стає все більше. Весняне сонечко так і манить знаходитись на свіжому повітрі. Не дивлячись на те, що такі важкі воєнні часи зараз, все одно весна прийшла за розкладом. Парк відчиняє свої двері, будь ласка, запрошує всіх на прогулянки. На сьогодні це буде переважно тихий відпочинок, тому що культурно-масових заходів, звісно, не буде. Але ж будуть працювати підприємці, будуть атракціони все ж таки. Дуже багато відвідувачів уже і зараз, тому що в місті дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І вони всі приходять на прогулянку і самі, і з дітьми. Ми готуємося до відкриття весняно-літнього сезону. Робіт дуже багато. Це і пересадка квітів, і обрізання дерев, і різні черенкування, і все-все-все, і прибирання, і побілка. Ну, робіт дуже багато. Ми готові, ми всіх чекаємо, і всі чекаємо миру. Самі працівники парку висівають розсаду нових квітів, згодом будуть висаджувати, щоб кожного місяця клумби новими барвами радували око відвідувачів. Безліч квітів, ну, мабуть, більше, ніж 50 різновидів різних квітів. Звісно, за цим всім ми наглядаємо, ми це все вирощуємо, ми це все розмножуємо, для того, щоб порадувати око наших відвідувачів, щоб парк наш був квітучим і гарним, щоб хоч щось радувало нам око і створювало нам настрій. Вже традиційно у міському парку організовують весняну толоку, щоб цю місцину зробити ошатною, доглянутою. Цьогоріч тут у вільний час наводили лад працівники галузі культури Сміли. Чоловікам довірили більш важку роботу – чистити водні плеса на водоймах долини озер. Жіноча частина колективів різних закладів, озброївшись інвентарем, взялась за прополку паркових клумб. В цьому році, звичайно, теж наші працівники культури долучилися до прибирання території парку. Розпочали ми з нижнього парку очищенням озер і очищення протоку. Допомагали чоловіки із будинку культури міського, будинку культури Шевченка і клубу «Яблунівка». Вчора працювали дівчата. Ну, у нас зараз йдуть свята і наближаються травневі свята і поминальні дні, тому ми так було у нас заплановано, що ми зробимо порядок на меморіалі. То вчора прибирали, долучилися до прибирання і прополки клумб працівники бібліотек. Дуже гарно вони попрацювали, пропололи багато клумб. Сьогодні також ми продовжуємо цю роботу. Ми закінчили майже меморіал, тобто клумби всі з полиці. Сьогодні працює працівники бухгалтерії відділу культури і працівники музею, ну і, звичайно, парк культури. Традиційно також будуть оновлені всі написи на пам'ятних табличках, що входять до складу меморіалу Другої світової війни. Ми шануємо свою історію, але масових заходів навіть до історичних дат не буде. Воєнний стан тому причина. Урочистостей, звичайно, не буде, заходів масових не буде, тому що також планували провести таку благодійну акцію наші такий творчий колектив, вокально-інструментальний ансамбль, у них патріотичні пісні. Вони хотіли теж провести концерт в міському парку культури. І навіть, ну, якщо вийшло б, то зібрати кошти, перерахувати на Збройні Сили України. Ну, але так порадились із владою, все-таки вирішили, що масові скупчення зараз недоречно, збирати людей і наражати їх на небезпеку. Тож життя у Смілі триває. Звісно, потрібно десь відновлювати моральний стан та набирати сили від природи. Міський парк для цього завжди відкритий для відвідувачів.